Футуристична пушка фотонна сьогодні на каналі Технозон Україна чи пристрій для визову Бетмена. Знаєте, яка на хмарах такий позначку Бетмен? Ні, це проєктор. Дивіться, це в нас ось такий проєктор Vanbo Valley 1 Pro. Ось такий красунчик, який є поворотним. Дивіться, він може повертати її вверх. На стелю можна проєкцію робити. Також він може сюди повертатися. Він на такій ніжці прикольний, яка має, бачите, отвір для підключення живлення. Дивіться. І це все такі дрібниці в порівнянні з тому, що тут всередині. Я вам поясню. Це окрім того, що просто якийсь проєктор з надписом Dolby Audio, що каже про те, що в ньому є декодинг Dolby Audio, сертифікація. Це ще повністю сертифікований Google TV проєктор. Без якихось лівих систем. Це сертифікація Netflix, це DRM-L1, це Google TV 14 з повною підтримкою Google Chromecast, голосового пошуку, з мемсом, уплавнінням, з регулюванням картинки, з автокейстоуном, автофокусом і безліч якихось неймовірних фішок. При тому, що він має яскравість 900 ANSI і чесну яскравість більш-менш, далі про це поговоримо, бо ми робили заміри з люксометром. І саме цікаве, що у цьому проєкторі є головне. Є нормальна реалізація саме доступу до зовнішніх дисків із сертифікованої системи, бо інші цього не роблять. Є нормальний пульт, дивіться, Bluetooth давайте ось так покажу, з автофокусом, з голосовим пошуком, з нормальними матеріалами. І навіть у комплекті вони поклали що? Фільтр. Фільтр для пилу, який тут змінний, і ще й тут є функція очистки від пилу. Тобто вмикаєш, він починає там гудіти, продувається і пил видаляється. Я такого ще не бачив у такого рівня проєкторах. Гарний звук, 12-ваттна система зі звуковою камерою. Мені сподобався. Коротше, давайте потім складемо. Давайте так, ми зараз переходимо. Я вам не показав інтерфейси, так? Давайте, є вихід 3.5, є HDMI, до речі, який підтримує ARC, сюди можна під'єднати через HDMI, ресивер 5.1 звуку, є USB-шечка, а з кріплень є ось таке кріплення, тут ніжки, а тут є кріплення для кріплення під стелю. Давайте так, ми зараз перейдемо, подивимось, скільки він коштує. А купували ми його в Україні у офіційного представника з офіційною гарантією. До речі, на AliExpress він також є, але коштує він там навіть дорожче, ніж в Україні купити. Зараз перейдемо, подивимось, скільки коштує. Підпишемось, натиснемо дзвоник на наш канал, бо ми розвиваємо україномовний контент. І, звісно, потестуємо, потім зробимо висновки. Проєктор з підставкою Vanbo Valley 1 Pro. Купував в Україні. Я офіційний представник Wondertech.ua. Ціна приблизно така сама, як на AliExpress. На AliExpress він також є. Ось у офіційного представника він є з гарантією. Це дуже важливий аспект. Хоча ціна приблизно однакова, але тут чекати не потрібно і перевірений також партнер. Що вони заявляють? 900 ANSI люмен. Full HD проєктор 900 ANSI люмен. Яскравість більш-менш там з похибкою 5%, вона чесна. Ви бачите зараз набір картинок. Ми робили заміри на відстані 2,42 метри зараз скажу, з яким розміром екрана. Я навіть собі дописував 181 на 102 см. І ось такі показники люксометру ви можете самі перерахувати, є спеціальні формули. Так, дійсно він відповідає приблизно 900 ANSI люмен. Робили у повному затемненні і, звісно, якщо ви там щось перевіряєте, використовуйте правильні екрани, бо є відражаючі екрани, є поглинаючі екрани з різною поверхнею. Ми все зробили по формулі. Так, він відповідає. Android 14, Google TV сертифікований, 2х32, підтримка Wi-Fi, Bluetooth, звісно, є, і 2 по 6 динаміки, 12 Вт з автофокусом, кейстоуном, корекцією і підставкою.
Давайте так, Netflix, Dolby Audio, це все красиво. А от те, що там процесор Mediatek 9660, це прикольно. З підтримкою HDR10, бо це процесор, фактично, який використовується у нормальних таких телевізорах, і, в принципі, усі свої функції, там MEMS, уплавніння, так, ви правильно почули, MEMS є, який правильно працює, все за допомогою цього саме мультимедійного процесору. HDR10 також підтверджуємо, MEMS протестуємо, і вони заявляють 260 максимальний розмір дюймів екрану, хоча я б настільки б не розтягував, не люблю таке. А тепер далі. Ну, в нас є обхід перешкод, є автовписування екрана, Keystone, ну, як ми і казали, і Google TV з Netflix. Ну, сам по собі. А от стосовно звука. 12-ваттний повнодіапазонний динамік і є ще акустична камера, плюс DSP – це цифровий підсилювач потужності з HDMI 2.1, і в нас є Bluetooth, в принципі, Chromecast і голосовий пошук, все, що присутнє у цих самих сертифікованих системах. Ну, 900 антилюмен і дуже тихе охолодження. Ви, коли будемо знімати, ви не почуєте його практично. Ну, давайте так. Посилання на ось цього перевіреного продавця, перевіреного партнера, на офіційного представника опису під цим відео, а ми переходимо, дивимось далі. Ой, слухайте, ну відразу ж починаємо з Netflix, бо він тут сертифікований. А ну давайте перевіримо, чи підтримує HDR. І так ми бачимо HD, HDR і 5.1 звук, бо в нас тут є Dolby Audio сертифікація. HDR10 показало нам, що воно відтворює. Слухайте, а ну звук тестуємо. Дозволь дати тобі невеликий урок фізики, який ти пропустив десь у 8-му. Слухайте, гучний і прикольний. Ну, ми ще це протестуємо окремо. Енергія не може бути створена. Слухайте, ну прикольно, прикольно. Слухайте, ну якщо це сертифікат, то повинен бути і голосовий пошук повноцінний. А ну, фільм Черкаси. Так, є. А ну, давайте. Відкрий YouTube. Ну, бачите, в українській мові, на жаль, це не самого проєктору проблема, а проблема того, що вони не інтегрують поки що повноцінно в українську мову самого асистента. Давайте у будь-якому разі перевіряти YouTube. Так, ми у YouTube. І знаєте, що саме цікаве? Що якщо ми включаємо дику річку, ми бачимо HDR10. Ой, слухайте, ну звук прикольний, а? Звук просто приємний такий. А ну давайте налаштування. О, ні, не ті налаштування вімкнули. Давайте, налаштування. О, він декодує з HDR. Все добре. А ну зараз ми знаєте, що зробимо? Зараз поставимо статистику для сисадмінів. AV01 кодек я бачу. Давайте обираємо 1080p і перезапускаємо наше відео. Давайте вмикаємо. Ми там наклацали, були дропи. Подивимось, чи є дропи, чи ні. Добре. А ну-ка. Та ну, прикольно, слухайте. А ну давайте. А знаєте, що я хочу вам показати? Це те, що тут є MEMS уплавніння. І дивіться, в нас плавне відображення, в нас працює MEMS, повністю працюючий MEMS. Вибачте, але проектори, давайте так, вже давно пропонують з MEMS, а це правильно працюючий MEMS. І він працює, до речі, з зовнішнього HDMI, також перевіримо. А ну спробуємо HLG. HLG також працює ідеально. Ну, слухайте, по мультимедії в мене зовсім питань нема. Знаєте чому? От давайте я Мегого ще запущу. Давайте, от українські стрімінгові сервіси. А без ТВ-боксу. От, будь ласка, в нас працюючі канали. А ну давайте. Так, а ну Discovery. Все працює. А ну улюблений 1+1 марафон. Обожнюю цю передачу. Також все добре працює. Ну, нема питань в мене по відтворенню контенту, бо давайте, от я вам покажу апаратну складову цього проєктора. Це в нас SDMC, виробник, великий виробник ТВ-боксів і проєкторів. Є в нас, ну, не виробник, це платформа SDMC сертифікована. MT5896 платформа, процесор, звісно, інший, бо це тільки платформа. 2х32 пам'яті, в нас 4 ядра Cortex A55 по 1,7 ГГц. Відеоприскорювач у нас малі G52, ну і мережа має нормальний коннект 780 Мбіт. Стоїть Android 14. До речі, якщо казати про мережу, то відразу аналіті ми тестуємо 5 ГГц, 2,4 ми вже не тестуємо, це атавізм. Нам не цікаві застаріли стандарти Wi-Fi.
Зараз навіть самий поганий оператор ставить вже 5 ГГц роутери. А ну давайте. І тут ми бачимо близько 200, навіть більше мегабіт на завантаження, 250-260 мегабіт на завантаження. Це нормально для такого проектору. І більше 200 на вивантаження. Також 230, 245, 240, практично 238 мегабіт на вивантаження. Це нормальний показник. Давайте пройдемо з вами. Слухайте, це ж сертифікований. Я хотів пройтись по налаштуванням. Він повинен відпрацьовувати трансляцію. Давайте спробуємо транслювати весь екран. Трансляція. Так, Google Cast працює ідеально. І голосовий пошук ми з вами вже перевірили. В нас є Wi-Fi Display Sync, це такі вже додаткові опції. І хочу подивитись по кодек інфо, які сертифікати в нього є. Є в ньому AC3, він підтримує Dolby Digital і Dolby Digital Plus декодування апаратне. А по відеодекодерах я бачу, в нас тут є і AV01, і VP9, і є у нас 265 кодек, а також VP9.2. Також в нас є DRM-ключі, в нас є Widevine L1, і є Apple FairPlay, є CNC Clear K. Давайте пройдемось трохи по налаштуваннях. У налаштуваннях в нас є канали і входи. Тут ми можемо з вами регулювати HDMI, у якому можемо вмикати, можемо навіть блокувати за допомогою пін-коду, при тому, що він підтримує HDMI цик. В нас є регулювання проекції, є фокус, автофокус, ручний. Давайте, ручний фокус. Це просто така картинка. Автофокус чи від дотику, чи від кнопки. Ви можете запустити програму автофокусу, і автофокус жодного разу не схибив. При тому, що можна поставити там у налаштуваннях, що він спочатку запуску проєктору буде автофокусуватись. Є корекція трапецоїду, автоматична корекція. От зараз, бачите, ми зламали корекцію, вона раз. І трапецоїд зараз відкоригується. Дивіться, ідеально працюючий. Є ручна корекція трапеціоподібних спотворень. Я її знову зламав, скажімо так. І є в нас адаптація зображення. Це масштабування, зміна положення зображення. І навіть, дивіться, в нас у розширених є підігнати до екрану і уникати перешкод. Також режим проекції можна завдати. Є прискорення системи, і навіть, знаєте, що є? Кеш очищено, є видалення пилу одним натисканням. Тобто він видаляє пил, вмикає вентилятор, кулер на максимальну потужність і просто здуває цей пил усередині проєктора. Є режим Bluetooth динаміка. Під'єднали, і давайте послухаємо, як він звучить. А звучить він досить непогано. Знаєте, для проєктору так прям цікаво звучить. У налаштуваннях екрану ми можемо з вами регулювати різноманітні, у нас, бачите, режими стандартний, висока чіткість, спорт, фільм. І є, власне, от бачите, де тут користувацький режим, де ми можемо регулювати яскравість, контрастність, насиченість, відтінок, різкість. У експертних налаштуваннях ми можемо температуру регулювати кожного з кольорів. І MEMS в нас, звісно, також працює. Налаштування відображення HDMI ми можемо завдавати на кожен HDMI, наприклад, кольорний простір, Adobe RGB, BT2020, ZGB Rec 709, і можемо навіть скинути налаштування. У інших налаштуваннях екрана в нас співвідношення сторін можемо регулювати, а також ми можемо з вами регулювати звук. Давайте, режим звуку: спорт, фільм, музика. Також у нас тут є засіб посилення діалогів, це він центральний канал у багатоканальному звуку регулює, посилює. І є в нас аудіовихід. Проєктор підтримує, є IRC пристрій, бачите, HDMI ARC. Є Bluetooth вихід і на навушники, тобто це також підтримується. Оце дійсно прикольно, слухайте, стільки вже вони сюди напхали. Давайте оцінимо якість відтворення самого проєктору, сам зображення. І так, він підтримує зовнішні диски, і NTFS, і HDMI. Давайте підемо з вами, відразу відтворимо високобітрейтний фільм.
якийсь. Ну, не фільм, неправильно так казати, а саме тестовий ролик. Так, все в нас відтворюється добре. Ідеально тепер давайте підемо з вами подивимось на картинки. Поїхали. Оверскану немає. В нас ніякого. Тепер в нас, я навіть вам буду знімати окремо. О, ні, повернись. Ось. Ну, я не знаю, не відображає камера. Яскравість відмінно. В нас контраст відмінно. Дівчата виглядають прикольно, ну, нормально виглядають. Тепер мені цікаво основні кольори. Давайте. Які вони створюють амбієнт. Подивіться. Це прям, ну, класна яскравість. Кольори без вкраплень, без мертвих таких чорних зон. Знаєте, буває там десь попливло. Тут чіткі кути. А ну давайте, наступний кольор якийсь там. Ось, будь ласка, немає ніяких вкраплень, кольори чіткі і правильні. Давайте долистаємо до тестових градацій. Чорний. Ну, чорний, в принципі, непогано. Тестові градації, в принципі, все добре. І знаєте, от що хочу показати? Дивіться, правильно відкалібрований проєктор. Тобто усі квадратики, тут в нас вони повинні йти так, знаєте, так, хвильками, і вони правильно відображаються. При тому, що є ще один такий, ну, контрастний яскравий аналіз, він також проходить, усі квадратики я бачу, а от знаєте, що прикольно? Дивіться, він нормально також у всіх кольорах відображає контраст, і яскравість, бачите, ми контрастні ці вкраплення також бачимо. Тепер у чорному кольорі норм, синій норм, зелений, зараз ми сфокусуємо трохи, щоб воно не вицвітало. Червоний, також все добре. Лінзування практично немає, уникнули лінзування. Це чиста 1080p матриця, немає пропусків гілочок, і дівчина виглядає потрясно, скажу вам так. Я б не декларував би проєктор як супер професійний для презентації, але шрифти нормально бачимо до десяточки, і, в принципі, можна використовувати для невеликих аудиторій. І виходить так, що проєктор, в принципі, вийшов непоганий, і звук нормальний, але що в нас з зовнішнім носіями, зовнішніми пристроями? На плойці бачу відразу HDR. Ой, слухайте, давайте відразу перевіряємо затримку. Дивіться, як воно картинку передає. Потім подивимось на сигнал, який воно нам дає. Потім подивимось на сигнал, який можна тут отримати. Перевіряємо реакцію, затримку. Давайте. Затримка є невеличка. Для проф-гри не підійде, а для повсякденного використання навіть дуже підійде, скажімо так. Чи можна грати на PlayStation? Грайте, ми не проти. Давайте подивимось сигнал, який дає нас на HDMI. Поточний відеосигнал йде 4К 60 Гц, звісно, в HDR, і він може віддати на проєктор 4К 60 Гц з HDR і у 1080p те саме. Так, перевіряємо, що він може відтворити, чи може він відтворити з зовнішнього джерела, наприклад, з ТВ-боксу HDR-контент. Ну і, звісно, 4К ми вже побачили, як воно працює. Давайте наш Magic Forest 4K. Так, HDR він сприйняв і нормально показує. Добре, це вже залежить все від самого ТВ-боксу. До речі, з ТВ-бокса якість ліпша, ніж з внутрішнього плеєру, бо там тільки 1080p HDR, а тут більше бітрейту, і воно цікавіше виглядає, до речі. Знаєте, такий собі кіноефект прикольний. Давайте вийдемо. І, до речі, MEMS також працює з зовнішнього джерела, тобто з HDMI буде уплавніння працювати. Ну, знаєте, я вам скажу так, дуже цікавий проєктор вийшов, мені подобається, і давайте перейдемо і зробимо, мабуть, висновки. Зараз ще подивлюсь так вже остаточно. 4К 60 Гц. Добре. І показати формати. Ми бачимо, що підтримуємо HDR10 і HLG, звісно, ні Dolby Vision, ні HDR10, плюс у цьому проєкторі немає. Переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, класнючий проєктор, за свої гроші так просто один з, не знаю, з топових проєкторів, які можна купити на ринку за такі гроші. Тобто технологічність за ці гроші просто неймовірна. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.